Суд зобов'язав компанію Фірташа повернути Нафтогазу 780 мільйонів гривень. Київський апеляційний господарський суд зобов'язав ПАТ «Азот» місто Черкаси повернути ДК «Газ України», дочка НАК «Нафтогаз України», 780 мільйонів 290 тисяч гривень. Про це сказано в повідомленні прес-служби суду. Суд, розглянувши та вивчивши всі надані сторонами по справі докази, своєю постановою від 11.02.2015 залишив рішення суду першої інстанції без змін. Тим самим зобов'язав ВАТ «Азот» повернути ДК «Газ України» 780 мільйонів 293 тисячі гривень, повідомили в суді.